вечора, як завжди у цей час, вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та по області. На початку коротко про основне. Шквальний вітер понад добу валив дерева та крутив бікборди в місті. Про наслідки негоди у випуску далі. Шановні автолюбителі, не паркуйте свої автомобілі біля похилих дерев, біля сухих та великих дерев. Не тому зробив зауваження. У Миколаєві працівник комунального підприємства «Водоканал» на підпитку лопатою вдарив чоловіка. Зараз за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Аляуцька понтонна переправа взимку може піти під воду, але відремонтувати її можливо лише в наступному році. Звісно, зимою, коли льод не дасть можливість відкачувати понтонну затонути, мост буде непроїзним. Далі про ці та інші події докладніше. Шквальні пориви вітру та додаткова робота для комунальників і рятувальників. У Миколаєві понад добу стоїть вітряна погода, яка наробила лиха, поваливши кілька кремезних дерев. Одна стара тополя впала на п'ятиповерхівку, залишивши 12 багатоквартирних будинків без електрики та опалення. Загалом протягом доби співробітники служби порятунку 9 разів виїжджали на виклики городян через дерева, які впали. Майже в кожному районі Миколаєва зафіксовані повалені дерева. Наразі працює черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Наслідки ліквідують відділення 10-го взводу державного воєнізованого гірнично-рятувального загону та комунальні служби. Зараз ситуація стабілізована, проте рятувальники продовжують нагадувати містянам та водіям, зокрема, про основні правила безпеки. Шановні автолюбителі, не паркуйте свої автомобілі біля похилих дерев, біля сухих та великих дерев. Також біля лінії електропередач. Звертайте увагу на місце паркування власних автівок. Не наражайте себе та інших на небезпеку. Сьогодні відбулось засідання комісії Миколаївської міської ради з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та торгівлі. Обговорили актуальні для міста питання, які саме знає Валентина Гурова. За словами виконуючого обов'язки директора Миколаївської ТЕЦ Володимира Одода, фінансовий та інфраструктурний стан підприємства занепадають. Значно зросла кількість дефектів між опалювальний сезон та при запуску тепла. Складніше, ніж теплоенерго, все-таки у нас не внутриквартальне, у нас магістральні сіті. Якщо порив 500-600, відповідно, йде відключення потребителя 10 до сотні домів. Даже несколько дней назад. На сегодня все наши основные, это и Московская, и Третья Слободская, где у нас проблемная тоже труба облабетонированная, которая уже не выполняет свои функции. Якщо ж місто шукатиме альтернативу ТЕЦ, це коштуватиме бюджету Миколаєва мільярди гривень. Крім того, обговорили готовність міста до зимового періоду. Вже закупили 3 тисячі тонн технічної солі та 6 тисяч тонн піщано-сольової суміші. У нас проблемною зоною завжди була це магістральні тротуари, тому що по факту вони отримали ні за ким, ні за адміністрацією, ні за департаментом, ні за учасниками, тобто були в проєкті. Все-таки ми хочемо на 2018 році ситуацію змінити і магістральні тротуари, вдоль магістральних дорог закріпити їх за департаментом. Директор комунального підприємства «Елоавтодоріг» Наталія Горбенко висловила занепокоєння станом Аляоцького мостового переходу, який знаходиться в аварійному стані та може взимку піти під воду. Аляоцький пішохідний мост, понтонний мост, який зараз знаходиться в такому стані, що крайні понтони 1-6 ми відкачуємо кожен день. Соответственно, зимой, когда лед не даст возможности откачивать эти понтоны, затонуть, мост будет непроизвольным. На сьогодні комунальному підприємству надійшла пропозиція від підрядника на виготовлення 2 понтонів протягом місяця вартістю 450 тисяч гривень за одиницю. Проте директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько зазначив, що цього року це здійснити неможливо, адже необхідно провести тендер, а це не менше місяця. Тож було запропоновано підлатати міст, а наступного року розробити проєкт з капітального ремонту переправи. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Миколаївські рятувальники разом із працівниками соціальної служби навідалися до літніх жителів мікрорайону Тернівка. Вони оглядали житло та нагадували стареньким правила пожежної безпеки в холодний період року.
Більшість будинків приватного сектору, де проживають літні люди, ще мають пічне опалення. Доглядати за станом усіх пожежонебезпечних систем самотужки стареньким важко. Вони всі очі, вже більшість їм за 80 років, причому не одинокі, проживають самі. Фізичні можливості у них вже дуже обмежені, вони фактично не покидають свої квартири, передвигаються, деякі з паличками, деякі, ну, дуже тяжко їм передвигатися і самостійно себе обслуговувати. Чи готові пенсіонери грітися в осінньо-зимову пору без ризику для здоров'я і життя, перевіряли представники соціальної служби центрального району разом із співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Стінка нагрівається, і мало ли що. Вона біта, да, там металом, вона... Вона не нагрівається, да, ну, все одно, нельзя так. Під час проведення даного заходу перевірялися стан пожежної безпеки під час використання газового пічного опалення, також стан електрогосподарства в домівках. Рейдовики оглянули житлову частину та надали власникам оселі рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Зауваження пенсіонери слухали, сприймали без заперечень. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. А от працівник комунального підприємства «Миколаївводоканал» лопатою вдарив чоловіка відео та коментарі. До події виклали свідки в соціальних мережах. Інцидент стався в Інгульському районі по вулиці Космонавтів. За словами свідків, співробітник водоканалу чіплявся до перехожих та поводився зухвало. Після того, як один з чоловіків зробив зауваження, нетверезий працівник комунального підприємства у відповідь ударив його лопатою. На місце викликали поліцію, яка і заспокоїла правопорушника. Зараз за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на срок до 5 років. На момент медичного освідування правопорушник знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Також очікуються результати медичної експертизи, за висновками яких стане відомо ступінь отриманих тілесних ушкоджень потерпілого. Керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» видало наказ про проведення службового розслідування. Про це йдеться на офіційному сайті підприємства. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зони проведення антитерористичної операції. Ситуація на сході України залишається напруженою. Бойовики продовжують порушувати режим тиші. Загалом за минулу добу окупанти 10 разів обстрілювали українських військових. Сили АТО 7 разів відкривали вогонь у відповідь із піхотного озброєння. Внаслідок бойових дій поранено одного українського військовослужбовця. На Донецькому напрямку наприкінці доби бойовики з протитанкових гранатометів били по опорних пунктах української армії на підступах до Авдіївки і Пісків. А на Маріупольському напрямку близько 21-ї години ворог застосував великокаліберний кулемет неподалік Старогнатівки. Вогнем у відповідь наші військові припинили провокацію. У результаті цього протистояння отримав поранення один український захисник. Зараз постраждалий перебуває у медичному закладі, стан його здоров'я оцінюється як задовільний. На Луганському напрямку, вчергове порушуючи домовленості про відведення озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, проросійські найманці випустили 6 мін калібру 120 мм по оборонцях трьох Ізбенки. Представники Північно-Атлантичного альянсу відвідали військову академію в Одесі у рамках проведення днів НАТО в Україні. Більше про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. В рамках днів НАТО, які проходять в Україні, представники Альянсу відвідали Одеську військову академію. Делегати з Великобританії, Норвегії, Німеччини, Італії та Румунії зустрілися з науково-педагогічним складом і курсантами військового вишу, ознайомилися з особливостями функціонування освітньої установи. Метою цього заходу визначено підвищення рівня поінформованості курсантів, викладачів, інструкторського складу нашої академії щодо поточного стану співпраці України і країн Північно-Атлантичного альянсу, стану поточних операцій, реалізації нових проєктів. Учасники заходу обмінялися думками щодо спільної діяльності у сфері військової освіти та системи її розвитку в Збройних силах України. Під час зустрічі також обговорили можливість відвідування офіцерами академії курсів на базі Центру підвищення кваліфікації Альянсу та навчання курсантів у вишах, запропонованих країнами Альянсу. Протягом року біля 200 військовослужбовців відвідують такі курси.
Усі бажаючі мали можливість поставити іноземним партнерам актуальні питання стосовно діяльності Північно-Атлантичного альянсу. Спілкування з працівниками інших країн надає нам можливість дізнатися про їхню структуру саме в їхніх Збройних силах, їхню організацію, їхні плани навчань, що надає можливість для нас приймати досвід і дізнаватися про багато чого нового. Подібні заходи є черговим кроком на шляху вдосконалення військової освіти та подальшого розвитку партнерства між Україною та країнами НАТО. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Денис Гойко, Військове телебачення. Кілька днів поспіль у Миколаєві тривала міжміська зустріч студентів на всеукраїнській школі зі здійснення місцевого самоврядування. Організатори тренінгу розповіли, чи став захід цікавим та успішним для сучасної молоді. Далі про це Ганна Бадіна. У Миколаївському кризовому медіа-центрі Тетяна та Юлія звітують, як 60 студентів з Києва, Харкова, Одеси та Миколаєва вперше спробували відчути та зрозуміти державотворчі процеси і основні напрями діяльності влади. Зустріч відбулася у серці міського самоврядування – сесійній залі. Учасники нашої школи могли відчути себе як депутати, могли приймати якісь рішення, які від них відчути себе вагомим і в прийнятті якихось рішень. Взагалі, я можу сказати, що школа пройшла дуже насичено, дуже яскраво, як на мене, всім дуже все сподобалось. У мене навіть не вистачає слів, це про що? Це була реальна сесія міської ради. Воно виглядало як дійсно сесія міської ради, і крики, і ярость, там, і злість. Моделювання сесії стало не єдиним яскравим досвідом. Ділилися професійними надбаннями з активною молоддю всеукраїнський гуру публічних виступів Сергій Стужук, столичний політтехнолог Катерина Коваль та місцеві публічні особи, речник Нацполіції Олена Бережна і миколаївські представники нового напряму гонзо-журналістики Світлана Махнічева та Валерій Федченко. Я бачу, що є в цьому сенс, я бачу, що таким чином розвиваються і теоретичні знання, і на практиці вони закріплюються завдяки тому, що студенти висловлюють свою позицію, і перед тим вони цікавляться законодавчою базою, цікавляться новинами певними в країні. Дівчата зазначають, проект став успішним не лише завдяки цікавим спікерам і символічній локації. Якісна організаційна підготовка протягом 2 місяців, інформаційна та фінансова підтримка кількох місцевих фірм і організацій та Миколаївського осередку Ліги студентів спрацювали на найкращий результат. Тож проект наступної другої школи вже у розробці. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулось засідання відкритої студії «Наука і ми». Про мету заходу та його учасників далі Наталі Забазнова. Вже в 6-й інститут післядипломної педагогічної освіти влаштовує захід у форматі відкритої студії. Участь беруть фізики з усієї області, аби обмінятися досвідом з колегами та продемонструвати свої досягнення. Сьогодні ми розуміємо, що світ може розвиватися, якщо розвиваються природничо-математичні науки, інформатика і іноземна мова. Ми запрошуємо найвідоміших учених не тільки нашої країни, а тих, які знані і за кордоном. Ще у нас така фішка, ми завжди запрошуємо вчених тих, які мають якесь відношення до Миколаївщини. Серед почесних гостей – херсонський науковець Віктор Кузьмін. Чоловік займається відносно новим науковим напрямком – хіміоінформатикою. У засіданні відкритої студії участь бере вперше. Я з удовольствием пытаюсь пропагандировать эти знания, которым очень тянутся, в частности, молодые люди, потому что это химия на стыке с компьютерными науками, и молодежь всегда очень активно интересуется этим направлением. Окрім досвідчених фізиків, зі своїми доповідями виступають і початківці. Демір Учолок у 5 років. Його батько викладає фізику у загальноосвітній школі та долучає сина до точних наук. Разом з татом сьогодні Демір науково доводить, що рослини справді живі. Щоб сказати, що квітка жива, якщо по полоскам, якщо полоска временна, то рослина означається не жива, а якщо не рівна, то означає, що вона жива. Наступне засідання відкритої студії «Наука і ми» відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Дебют для першокурсників-філологів влаштували викладачі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Як саме зустрічають новачків у стінах закладу та посвячують у майбутню професію, дізнавалась Вікторія Чернявська. Цього року кафедра української мови та літератури зустрічає 33 першокурсників. Усі новоспечені студенти – дівчата. Серед філологів-початківців і Анастасія Островська. Дівчина розповідає, до посвяти поставилась дуже серйозно, оскільки впевнена, її майбутня професія особлива. Філолог для мене – це, перш за все, людина розумна та вихована. Бо філолог – це не тільки професія, це, знаєте, такий стан душі, це вихованість, це твої манери, твоя поведінка, бо в першу чергу людину робить саме її вихованість. Розважальний захід «Дебют першокурсників» організували члени студентського філологічного клубу «Prime Time». Спільно із викладачами кафедри української мови та літератури. Розробляти сценарій почали ще у вересні. За два місяці організатори встигли зібрати поздоровлення від кожного курсу. Головна ідея заходу – дати можливість виступити початківцям на одній сцені із досвідченими студентами. Дуже яскравий, просто неймовірний захід, в якому вже, на нашу думку, першокурсники могли показати себе з гарної сторони і мати вже певний досвід для того, щоб реалізувати себе в деяких сферах, навіть в певних сферах нашого життя, нашого студентського життя. Старшокурсники демонстрували гумористичні інсценівки зі студентського життя, співали пісні та танцювали. Першокурсники виходили на сцену разом із кураторами. Новачки презентували себе та демонстрували таланти. Вони більш розкуті, вони енергійні, вони талановиті, вони кожен приходить з свого власного життя, вливаючись потім в наше життя. Так? Тобто всі особливі, всі індивідуальні. А ми, викладачі, докладемо всіх зусиль, щоб реалізувати всі їх таланти, щоб допомогти виявити свої здібності. Тому щиро бажаємо успіхів у подальшому навчанні, в русі до диплому. На пам'ять першокурсникам подарували маленькі сувеніри та кульки із побажаннями на майбутнє. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Найновіші екологічні технології щороку демонструють у польському місті Познань на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем». Про те, як європейці навчилися заробляти гроші зі сміття, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Даріуш Гаргас презентує на виставці «Пол Екосістем» у Познані диво німецької техніки. Це автомат із прийому пластикових, алюмінієвих і скляних пляшок. У країнах Західної Європи такі автомати встановлюють у супермаркетах, на вокзалах чи біля театрів. Ці апарати називають фандомати. Назва походить від німецького слова «фанд». Завдаток. Бо за нашими законами у вартість напою в пляшці закладають і суму завдатку. Якщо викинеш пляшку, їх втрачаєш. А якщо її здаси, тобі повернуть гроші. Розумний контейнер вміє визначити вагу і об'єм тари, а сканер розпізнає 30 тисяч штрих-кодів і може точно ідентифікувати об'єкт. Тобто фандомат платить лише за пляшку, яку виготовлену в країні, де він знаходиться. Це потрібно для того, щоб захистити ринок, а користуватися фандоматом дуже просто. Використану пляшку ставимо ось в це віконце. Якщо апарат її приймає, то має загорітися зелене світло, натискаємо на зелений екран і отримуємо чек. Цим чеком можна розраховуватися під час покупок у супермаркеті. Якщо ви здаєте кілька пляшок, то це можна зробити більш зручним способом. Якщо хтось приходить до нас з цілим ящиком пляшок, то їх не треба вставляти в віконце по одній, бо внизу фандомату є ще одне віконце, куди ми можемо вставити цілий ящик із пляшками. Машина сканує і рахує пляшки, висвічує на екрані суму і видає вам чек. Зі зворотнього боку фандомату є контейнер, куди потрапляють вже спресовані пляшки. Пресування пляшок дозволяє зекономити чималі кошти під час транспортування пляшок з фандоматів на завод, у цех сортування та первинної переробки.
Алюміній пресують у брикети, потім переплавляють у злитки. Пластикові пляшки переробляють у гранули. Із вторинного пластику виготовляють волокна, з яких отримують, наприклад, штучну вовну. Щоб пошити з неї теплий светр, потрібно 25 пластикових пляшок. Польща запозичила і вже впровадила досвід Німеччини, яка стала чемпіоном світу з переробки відходів. Ми вчилися у німців, як заробляти гроші зі сміття. Тепер закликаємо скористатися цим досвідом Україну. Та поки українці можуть лише мріяти, зокрема про встановлення фандоматів, бо наше законодавство не пристосоване до впровадження подібних новацій, а слово «рециклінг» для нас досі чуже. Рециклінг або переробка відходів – це єдиний цивілізований шлях поводження зі сміттям. Це складне завдання для України, але вам не потрібно винаходити колесо. Ви можете запровадити кращі європейські інновації економіки замкнутого циклу. У вас вже є підтримка від Євросоюзу та міжнародних фінансових інституцій. Потрібно лише адаптувати ваше законодавство до європейського. Незадовільний стан довкілля – це занадто висока ціна для країни у сенсі соціальної безпеки і витрат на охорону здоров'я. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. Повертаємось до місцевих подій. Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва запросила всіх бажаючих на зустріч зі співачкою та композитором Олександрою Казаковою. Що зацікавило молодь в творчості миколаївської вокалістки, дізнавалась наша Олена Міщенко. Ім'я Олександри Казакової добре відомо серед миколаївських музикантів. Вона – керівник вокальної студії, солірувала у кількох джаз-бендах. Широкому загалу стало відомо, коли готувала миколаївська учасника проєкту «Голос діти», а потім сама вийшла на сцену цього телешоу в якості учасниці. На її думку, з підлітками завжди цікаво спілкуватись. Спілкування більш буде про те, що таке телепроекти, як себе підготувати до них, якщо ти маєш змогу так чи інакше доторкнутися до якогось мас-медіа, такого великого більш простору, як заявити про себе, до чого треба бути готовим, плюси і мінуси цих аспектів. Проте так званих незручних запитань не боїться. Викладає вокал у дітей, тож звикла до різних тем. Також будемо говорити, мабуть, про функцію творчості, навіщо людині на сьогоднішній день займатися взагалі якимось мистецтвом і яку місію воно несе. Тобто, коли ти обереш це для себе як професія, це велика відповідальність. Молодь запитання підготувала. Володимир Захаров, шанувальник творчості Олександри Казакової, слідкував за її виступами у телепроєкті. Сам теж музикант. Цікаво її творчество знати. Хотілося б щось поподробніше, якісь моменти. Сам теж пою і займаюся музикою, тому дуже цікаво. Хотілося б узнати, що повлияло в її житті, що вона пішла там на голос країни і у неї так успішно вийшло. Я вже був, але недалеко пройшов, тому цікаво, ну, поділитися, може, опитом. Нинішня зустріч і справді нагадувала такий собі майстер-клас. Співачка розповідала, як потрапила на музичний телепроект, подивилась і фрагмент сліпого прослуховування. Подібні зустрічі з молодими творчими миколаївцями в обласній бібліотеці для юнацтва відбуваються вже не вперше. Тут триває цикл молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Цей проект започаткований в цьому році, і кожного місяця до нас приходять якісь молоді, талановиті особистості, які проживають в місті Миколаєві, чи просто прославляють вже нашу область, вже за межами області нашої, наприклад, в Києві, чи навіть на міжнародному рівні. У нас вже були і поети, і режисери, і спортсмени. Організатори таких міні-бенефісів сподіваються з допомогою цього проекту зацікавити молодь різними аспектами творчості. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про новини спорту. У першій лізі чемпіонату України з футболу завершилися матчі 19-го туру. У черговій грі на виїзді суперником Миколаєва був лідер «Арсенал Київ». Вже на 24-й секунді м'яч опинився у воротах гостей. Захисник Цибро відпасував у напрямку свого голкіпера, але натомість вивів на ударну позицію суперника. Олександр Батальський момент використав – 1-0. Лідери чемпіонату не зупинилися і на 22-й хвилині півзахисник Олександр Ярмаченко використав передачу Артема Старгородського і вразив ворота Корабелів з гострого кута. В другому таймі підопічні Забранського кілька разів могли скоротити рахунок, але так і не використали жодної нагоди. Натомість каноніри впіймали суперника на контратаці. Українець нігерійського походження Адерінсола Есеола легко обіграв Ярослава Важинського і закотив м'яч у порожню рамку.
Таким чином, форвард становив остаточний рахунок – 3-0 на користь киян, які закріпилися на першій сходинці турнірної таблиці. Миколаїв має 20 очок і залишився 11-тим. В наступному турі біло-сині спробують реабілітуватися вдома у поєдинку з аутсайдером – Черкаським Дніпром. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На цьому наша інформаційна служба не перериває свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, і намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.